Питання, з яким звернулись до нас словотичани, стосувались віку пацієнтів, яким можна звертатись до лікарні. Чому тільки для словочан з 3 до 40 років? І чи є черги? Почну з того, що всі зараз дуже занепокоєні, збентежені тим, чому саме лікарня почала зараз видавати таблетки. Ну, по-перше, це дійсно пов'язано з тим, що ми маємо загрозу радіаційної аварії, а по-друге, що ми ці препарати отримали згідно розподілу до СКОДА на жителів міста Славутичі. Статистика бралася на пацієнтів від 3 до 40 років, тих, які мають декларації в місті Славутичі, як в лікарні, так і з лікарями-колегами ФОП. Тому, коли ми отримали препарати, вирішили їх роздати, чи треба вони будуть, чи не треба, ну це вже час покаже, але я вважаю, що ми повинні захищатися, в тому числі і стосовно радіаційного ураження. Ну це ж не тільки в Славутичі, я розумію, це загальний. Так, це був загальний розподіл по доску, да, це не тільки Славутич, це всі регіони, я думаю, що всі регіони і в тому числі заклади по Київській області вже отримали цей препарат. Працюємо ми з препаратом калій-йодид, ось так він виглядає, він вітчизняного виробника, фірми Дарниця. В складі однієї таблеточки міститься 125 мг калію-йодиду. Для чого ця таблеточка потрібна? Чому ми так робимо? Тому що калій-йодид, він блокує роботу щитоподібної залози, тобто заповнює собою всі вільні ячейки, і це запобігає всмоктуванню радіоактивного йоду, який в подальшому може викликати низку захворювань щитоподібної залози, в тому числі і онкологію. Для профілактики, коли буде оповіщення про радіаційну аварію, для дорослого треба прийняти одну таблеточку, для дітей – там залежно від віку, я думаю, що Євгенія Юрівна, лікар-ендокринолог, вона більш детально зупиниться на цьому і розкаже, які саме є особливості вживання калію-йодиду. Видаємо ми калій-йодид на першому поверсі двохповерхової поліклініки, в сотому кабінеті. Це зразу при вході, пройти цей кабінет неможливо, бо він зразу розташований напроти реєстратури. Зразу скажу, що такого ажіотажу, як викликало оповіщення в соцмережах, і ми по кількості пацієнтів ми не побачили, обговорення було багато, суттєво, але бажаючих насправді не стільки, скільки ми очікували. За перший день ми роздали 120 таблеточок, завчора 50, сьогодні 30 всього. Від себе ще хочу додати, якщо є якісь організації, які хочуть зробити добре для своїх працівників, так само можуть звернутися до мене, я надам форму звітності, за якою ми видаємо препарати, і можна буде заповнити і залежно від кількості тих, хто підпадає під ці таблеточки, прийти, і ми будемо видавати необхідну кількість. Тобто, ну, давайте спробуємо так. Якщо є бажаючі, будь ласка, звертайтеся. Ще раз нагадуємо, звертатись у кабінет 100 на вході з 9 до 12 години. А на випадок, якщо раптом не вистачить таблеток, що робити? По-перше, я думаю, їх дійсно всім вистачить, тому що є категорія населення людей, пацієнтів, які вже самостійно придбали цей препарат в аптечних мережах. Ну, а якщо хтось хоче придбати, можливо, там для родичів, комусь передати. І перед тим, як прийти на інтерв'ю, я передивилася на сайті таблетки. Калій-йодид є в закладах, в аптечних закладах міста Славутича, але дозування не 125, а 250, тобто вдвічі більше. Вартість 10 таблеточок 105-110 гривень. Тобто, ну, вони досить. Одну або 10? 10 штук. Тобто, одна таблеточка 250 мг, порядка 10 гривень. Тому, якщо хтось бажає, ви можете самостійно придбати і в аптеках. Цей препарат є. 125, я думаю, його треба замовляти, бо в Славутичі я не побачила. А чому існують обмеження, нам досить докладно розповіла завцентру первичної медицини Славутичської лікарні лікар-ендокринолог Євгенія Селіванова. Я, наверное, начну немножко не отсюда. Я хочу сказать, что препарат калий-йод – это защита, прежде всего, только от радиоактивного йода и только щитовидной железы. То есть никакие другие органы мы не защитим.
И ни от каких других радиоактивных там, нуклеидов или атомов мы тоже не защитим. Поэтому прием калия и йода – это не значит, что мы все остальное мы пропускаем. То есть эвакуация, защитные там, все условия и мероприятия должны быть сохранены. Щитовидная железа поглощает йод, и чем более молодой возраст, тем более она активна. То есть дети, молодые люди, беременные и кормящие – это самый активный период поглощения йода. Поэтому эти категории населения должны быть в первую очередь защищены от радиоактивного йода. То есть беременные и кормящие – это в первую очередь? Да. Прием калия и йода, как уже сказала Елена Михайловна, блокирует поглощение радиоактивного йода нашей щитовидной железой. То есть ячейки щитовидной железы будут заполнены стабильным калием-йодом вместо радиоактивного. И радиоактивному йоду просто некуда будет попасть. Прием калия-йода только после официального оповещения об аварии и необходимости приема этого препарата. Никаких не может быть приемов для профилактики. Только в момент оповещения. Дозы зависят от возраста. Если это ребенок от 0 до 1 месяца – 16 миллиграмм. Если это 1 месяц – 3 года – 32 миллиграмма. Если это 3 года – 12 лет – пол таблетки или 62,5 миллиграмм. И 12 лет и старше – до 40 – 125 миллиграмм. Подождите, остановимся. До 3 роков вы сказали, что... Вот этот препарат, который мы выдаем, он от 3 роков. Вид 3 роков. Так, так. Так, самый эффективный прием препарата – это за 20 часа до и 6 часов после ожидаемого выброса радиоактивного йода. Можно еще рассмотреть 8 часов, но эффективность на 50% ниже. После 14 часов выброса радиоактивного йода больше вреда, чем пользы. Поэтому, значит, ранний прием калия и йода. Прием однократный. Почему в возрасте старше 40 лет не используется? Да. Потому что в этом возрасте щитовидная железа практически не поглощает радиоактивный йод. Но при этом, если женщине 40 лет и старше, и она беременная или кормящая, то ее железа нуждается в приеме калия и йода для защиты от радиоактивной опасности. Если удалена щитовидная железа, ее нету, или щитовидная железа не выполняет свою функцию, то есть человек принимает препарат гормональный тироксин, то так же само смысла нет принимать калий и йод, потому что радиоактивный йод просто ему некуда будет зайти. Либо клеток нет, либо клетки атрофированы. Вот. Я хочу сказать про йододефицит. Значит, чем меньше у нас йода в щитовидной железе, тем больше места в щитовидной железе для того, чтобы туда зашел радиоактивный йод. Поэтому профилактика, в том числе и радиационного поражения, это решение йододефицитных вопросов. То есть прием йодированной соли и продуктов моря ежедневный. При этом продукты моря должны использоваться по возможности морская рыба, морская капуста, независимо от способа приготовления, а йодированная соль должна использоваться при правильном хранении, потому что она искусственно йодируется и может быть разрушена либо на свету, либо доступ воздуха. То есть в закрытой баночке, в закрытой коробочке, без, непрозрачной, без доступа света и воздуха. Поэтому, значит, моя рекомендация – йодированная соль, продукты моря и использование калия и йода согласно инструкции по препарату.